пишного Андрія Григоровича, як ви розумієте, реально це належить йому. Тому що з самого початку існування компанії у нас були в засновниках і сестра його, потім дружина, але реально це доля пишного Андрія Григоровича. І 55,34% телекомпанії ТВА належить юридичному підприємству «Медіагрупа Сіті». В «Медіагрупі Сіті» відповідно долі розподіляються теж дуже просто. 49% контролюю я, 51% контролює Пишний. Це юридичне підприємство по суті своїй контролює ТВА. ТВА. Бо воно має 55,34%. Якщо ви звернете увагу, то сума цих двох долей не дає можливості ні проводити збори, ні приймати жодного рішення. Тільки за участю медіагрупи Сіті, підприємства, яке контролюється мною і Пишним, може бути прийняте будь-яке рішення по телекомпанії ТВА. Тепер ми переходимо до документів, які є у вас на руках, я вам передав. Кожен отримує ось таку папку документів. Я прошу звернути увагу на документ номер 1 і документ номер 2. Ось ці два документи – це є витяги з державного реєстру. І в них чітко вказано, що директором обох підприємств, про які сьогодні йде мова, і медіагрупа Сіті, і ТВА є я, Забродський Василь Іванович. В цих документах є чітко вказано цей розподіл долей або часток у підприємствах, що належить мені, що належить моїм колишнім партнерам. Зверніть увагу, я спеціально виділив маркером, це станом на 26.11.12 року, тобто тиждень тому я брав ці виписки. Такий витяг з державного реєстру може отримати, по суті, будь-який громадянин, який приходить, пише заяву, я хочу отримати там інформацію, це є відкрита інформація. Більше того, відкрити останній листок вашої папки, оце скрін-копія з інтернету, мені зробила наша редактор сайту, яка відкрила сама, без ніяких дозволів, без ніяких паролей, без нічого. Зайшла в інтернет, відкрила і знайшла, що Забродський справді на сьогоднішній день є директором ТОВ ТРК ТВА. У вас є ця скрін-копія, кожен з вас може зайти за посиланням в інтернет і перевірити. Так само є там така сама скрін-копія, що Забродський на сьогоднішній день справді є директором медіагрупи Сіті. Що відбулося насправді? Структура власності збудована таким чином, що ні я, ні мій колишній партнер Андрій Григорович Пишний не може самостійно прийняти рішення про те чи інше, рішення. Тому що я призначений директором, призначений на необмежений термін, в мене нема жодного контракту і так далі, про це пізніше. І в цій ситуації, яка склалась на сьогоднішній день, у нас з ним є тільки один варіант – сісти поряд і домовитись. Більше того, після виборів, після того, що відбулося під час виборів, я запропонував, офіційно, по суті, запропонував Андрію Григоровичу, умовно кажучи, мирно розійтись. Я розумію, що ми не можемо мирно розійтись в цій ситуації, але я запропонував. Я викуповую вашу частку. Я назвав суму навіть, за якою готовий викупити їхню частку. Вони відмовилися. Після цього я сказав, давайте для того, щоб я повинен повернутися в історію. Після подій в жовтні минулого року, до речі, про які пише в тому числі Пишний, вони вилучили всі оригінали документів, які зберігаються в керівника підприємства. Вони вилучили з бухгалтерії, бо вони лежали в бухгалтерії. Так само вони вилучили печатки. Я зателефонував і кажу, для чого ви це зробили? Відповідь Людмили Георгіївни, для того, щоб ти не робив дурниць, для того, щоб ти не щось не переоформив, не продав, не перепродав, не подарував і так далі.
Я сказав, окей, нема питань, давайте це зробимо, передамо третій стороні. У нас є третій співзасновник, у нього 33%. Будь-якому варіанті, без мого рішення, я знаю, що це неможливо зробити, тим не менш передамо йому. І передали йому документи, передали йому печатки. Він приходив в бухгалтерію, ставив печатки, все робив. В якийсь певний момент, я взнаю, 22 листопада, я взнаю, що... І, до речі, коли я розмовляв з третім партнером, колишнім, я йому казав, Сергій, тому що там теж оформлена дружина, реально є чоловік власником. Я казав, Сергій, ти третя сторона, яка гарантує і мені, відповідно, пишному, що у нас не відбудеться якихось закулісних речей. Тобто ні я не прийму жодного рішення, ні вони. Ти це повинен усвідомлювати. Да, я це розумію, я розумію, що я в даній ситуації, що ви деретесь, я страдаю, але тим не менше, це так. І він виступив таким гарантом. 22 числа я взнав, що ці всі домовленості скасовані, і вони відкриваємо. Ні, не відкриваємо. Ми відкриваємо документ номер 3. А ні, ми його пропускаємо. Документ номер 4 теж пропускаємо.